Вітаю вас, це Вікторія Сотник і п'ятий канал «Львів». Наскільки добре ви знаєте свій рід? І чому так важливо у час глобалізації пам'ятати про сімейні традиції та цінності? Сьогодні ми вам розкажемо про унікальну тривимірну гру, яка називається «Родознай», завдяки якій кожна дитина, ну і дорослий, може вивчити і наглядно подивитися, наскільки великий його рід. Чому це важливо? Будемо про це сьогодні говорити із людиною, яка винайшла, вигадала цю гру. І вона сьогодні нам покаже, власне, як це працює. Представляю нашу гостю, це Марта Гурин, філолог, поетеса, учасниця етногурту «Жива», волонтерка, авторка гри «Родознай». Вітаю вас, Марто. Доброго вечора. Отже, гра «Родознай». Я бачу, що вона дуже нагадує або торт, або колізей, або навіть от як в дереві оці кільця які так наростають щороку, і по них можна визначити, власне, скільки років дереву. Це вас наштовхнуло на таку ідею, саме аналогія з деревом? Насправді ні. Я просто думала, от як збудувати якусь таку штуку, не знаю, яка би крутилася, виверталася, де би можна написати було своїх родичів. І найголовнішою думкою було для мене, от як його зробити універсальним, щоб кожну дитину з родини можна було поставити всерединці і довкола неї вибудувати. І найбільш такий придатний до цього формат виявився у вигляді таких дерев'яних пазлів, вкритих фарбою, по якій можна писати і стирати. Тому що ви завжди можете написати імена, стерти і отримати. А чому так важливо знати про свій рід? От вам особисто що дає знання і от ця візуалізація, що ваш рід має стільки поколінь і всіх людей, я розумію, от кожне кільце, там є ім'я, так, родичі. Так, так. Що це вам дає? Що мене особисто, коли я вибудувала цю гру і відчула, що я всерединці, то зразу виринає таке відчуття, що тебе всі люблять. Ми можемо не збиратися, ми можемо бути розкидані по цілому світі. Але якщо я знаю, що ось тут якийсь там мій троюрідний племінник, і я йому посилаю якийсь промінчик добра, чи молюся за нього, чи просто звертаюся, згадую до нього, згадую, як він називається. Боже, як ми рідко зараз збираємося за одним столом. Якщо колись це було традицією, на всі свята великий рід приходив до всіх, то зараз це, мені здається, це важливіше сьогодні стало. Скільки поколінь можна зібрати, власне, у цій грі? У цій грі є 4 покоління, так? 4 покоління, так. Давайте ми розберемо і покажемо глядачам, що ж знаходиться в центрі. Так, частинку. В центрі цієї гри знаходиться я, тобто кружечок, людина. Той, для кого ми вибудовуємо. Для кого вибудовується ціле покоління. Потім іде, тобто розкажіть нам, як грати в цю гру. Насправді, з складанням пазла справиться навіть трирічна дитина, якій не обов'язково там знати всіх імен. Але вони можуть викласти кружечок, півкола, За рахунок того, що кожне покоління позначене одним кольором, то ми чітко бачимо, де мої ровесники, де ровесники моїх батьків, можемо всіх назвати, я всерединці. Далі між мною і моїми батьками ми ставимо моїх братів-сестер, які такого ж кольору, як і я. Отак і І ви на кожному з цих шматочків пазлу пишете пишемо імена. Це важливо. Так, це важливо. Скільки вам довелося вивчати, власне, свій рід для того, щоб зібрати цілісну картину? Ну, цілісно, насправді, ще нема. Воно все в процесі, дуже довго тривало. І саме вивченням родоводу і збором матеріалу дуже допомагає з цим мій батько, Гурин Анатолій Васильович. Саме завдяки йому то ми дізналися аж там до якогось 9-го покоління. А з чого починалося, була така історія, коли мого прадіда, молодший брат, Стрейко, почав розповідати, що приходив якийсь родич, який мав доступ до церковних книг, і він от дуже чітко передавав, а той син того, а той син того, а той самого Захара, від якого пішло наше прізвище. І от ми старалися дійти в тих книгах, знайти того Захара, який був козаком, який приїхав на сторожову вежу. Ну от справді, колись дійсно так зберігалися всі імена, оцей зв'язок між поколіннями, тепер чомусь... Чому, на вашу думку, так стається, що дійсно ми знаємо бабусю, дідуся, прабабусю і все?
Ніби далі вже не цікавимо. З чим це пов'язано, на вашу думку? Колись не було такого, що жили діти окремо. Колись всі тіснилися в одній кімнаті, декілька поколінь було. Ну, не знаю, чому так, але так було. Всі докупочки, всі близько, бо, напевно, гуртом легше було обробити те ж саме поле. А зараз, коли кожен намагається з молоді відділитися і побудувати своє гніздечко, це правильно, це теж, ну, такий час може настав. Але мені здається, що згадувати все одно варто і пізнавати. Це ніби потрапляєш в машину часу, коли спілкуєшся з старшими людьми з іншого покоління, які бачили щось зовсім не те, що бачимо ми. Деколи ми не можемо порозумітися, деколи нам важко в одному там, тому ж просторі перебувати. Але це... Ну, але така цікава форма, ми завжди от звикли до генеалогічного дерева, так? Дійсно, як крона не може рости, не знає, куди її рости, якщо не знає свого коріння, звідки вона пішла. А тут коло таке, таке як родинне коло, до речі. В такій формі теж будують свої родинні кола, генеалогічні дерева теж є представлені. Але мені сподобалося також оцей тривимірний модель, за рахунок того, що можна чітко всіх, дуже багато місця займає на папері, якщо на ватмані вимальовувати, ну і сюди нікуди вставити оцих братів, сестер, а вони ж теж важливі, вони ж теж рідні. І це таке чудове заняття навіть до Різдва, до різдвяних свят, коли вся родина збирається. Так, тут можна не тільки прописати, а взагалі дізнатися якісь кумедні або і не дуже історії про котрогось родича, про яких згадують, знають старі. Де можна пограти в цю гру? Ви, я знаю, зі школярами грали в цю гру. І які відгуки отримали, до речі? Відгуки, ну, один з відгуків був – це не гра. Тому що це справді навчання. Це спосіб зосередити свою увагу, сконцентруватися і запам'ятати оцей ланцюжок, з ким я пов'язаний. Так, це якась внутрішня робота, активність. А також був відгук, що мені подобається більше, ніж оці генеалогічні таблички чи родинні дерева, тому що видно краще, легше зосередитись, ну, справді, більш наочно можна. Скільки займає часу, от, щоб пограти в цю гру? Щоб пограти в цю гру, залежить від того, чи є виписана підготована табличка, яку теж додаю, перед майстер-класом зазвичай мають батьки заповнити. Тому так, що, а що у табличці написано? Ну, у табличці, от за таким принципом, як ми тут маємо в грі, в пазлі, так само розписано я, мої батьки, мої племінники, мої дідусі, бабусі, двоюрідні, троюрідні. І тоді легше, набагато менше займає часу, десь ну, півгодини, година, якщо велика родина. Одного разу ми розкладали, то ледве вистачило двох сторін цього великого кубика, щоб лише перші і букви імен виписати. Ну, так. Настільки великі були. Ну, раніше, коли були 10 родини, дітей, родини більші, то ця би гра, напевно, мала би зовсім інші масштаби, вигляд, коли так. було по 10, по 14 просто дітей. Просто можна дрібнішим шрифтом так. писати, або використати усі поверхні, бо поки що ми дві використали. Ну, от зараз ви ж теж відчуваєте, хоча ви дуже, я бачу, ви із такої родини, де цінують традиції, цінують так. цінності і сімейні зберігають, але попри те, світ змінився, і ставлення молоді змінилося до того, що відбувається, тому що дуже швидко все змінюється. Ну, на вашу думку, як можна втримати ці традиції? Тому що деколи і часу не вистачає дотримуватись їх, і ну, навіть ви згадали про те, що збиратися на Різдво вже не можуть так сім'ї, як колись. Як от ваша порада, як вашій родині вдається зберігати це тепло, ці традиції, цінності? Ну, якщо колись в нас було в бабусі три сестри, і ми так збиралися, Різдво в нас, Новий рік, Веселято святкувалися серед більшої сестри і у старшої Щедрий вечір, то зараз мама просто залізно сказала, на Різдво ви маєте бути в мене. Це мусить бути хтось в сім'ї, так. кому це важливо, коли довкола кого згуртуються і наліпляться оці кола. Недаремно кажуть берегиня роду. Так, недаремно кажуть. Ви мама чи ще не мама? Мама двох чудових синочків. Ви передаєте цю традицію? Ви готові на себе взяти обов'язок от, зберігати ці цінності, коли прийде час?
Чи у вас... Звичайно. Ну, наразі, є чесно. Є конкуренція? Ні, конкуренції нема, але я, наприклад, на Різдво дуже люблю колядувати. Я знаю, ну і це трошки відволікає, скажімо, я ще поки що не є тим центром, до кого можна прийти в гості, але обов'язково передаю не тільки такі сімейні традиції, стараюсь розповідати про те, що сама дізналася, про те, що мені розповідали дідусі, бабусі, батьки. І також ще народні звичаї ми зберігаємо, особливо якісь дитячі заклички весни, це те, чого не робимо. А я для своїх дітей, для родичів стараюся то принести в родину, чи якийсь Великдень, гаївки поводити, ну якісь такі протягом року свята календарно-обрядові, які все одно ми до них вертаємося, щоб вдягнути вишиванку, щоб заспівати пісню. Бо, може, не все вдається, тому що це ж також, чи хоче дитина сприйняти, це теж важливо. Я не буду насильно, якщо він відмовився минулого року вчити колядку чи посівання, то я не змушую. Я знаю, що він до того прийде, я знаю, що він побачить це і від моєї сім'ї, і від друзів, які також це цінують, і для яких це важливо. До речі, от ці переповідки, які вам дідусі, бабусі розказують, ви їх десь записуєте, занотовуєте? Чи маєте ви таку сімейну книгу, можливо, де можна це все зберігати? Тому що пам'ять часто підводить нас. Це моя мрія, взагалі, записати отакі історії у вигляді оповідань для майбутніх поколінь. Поки що я її не втілила, але якщо сконцентруватись, то я думаю, цей намір буде завершений. Ви вже згадали про вишиванки. Я от бачу на вас дуже гарний стрій, по-перше, дуже красивий, можливо, глядачам не видно, але вишиванку точно видно. Я знаю, що і в неї є цікава історія. Так, це дуже... Це майже оберіг. Це як ми були в родичів на хуторі, де народилась моя бабуся. І ми зайшли в хату, там родина живе. І я кажу, я вже інших слів нема, просто враження, дуже приємні спогади. Українішої України я ніде в світі не бачила. Скриня мальована, образи під рушниками вишитими, жмутик оцих, то борода, то якраз літо було, жмутик колосочків і маківок під лампадками. Дуже красиво. І вона, ну що вам подарувати, що вам подарувати? І витягнула цю сорочку. І я так маю назбирано прялку, маю назбирано вишиті рушники. Оскільки я це люблю, я це ціную, то мені воно от переходить в спадок і зберігаю. Ну, а от сучасні оселі, так, містянки, ну, чи дотримуєтесь ви, можливо, оцих традицій, які вас так зачепили, коли ви побачили їх? Ні, і, власне, ми спілкувалися, ну, каже, ну, не будемо ми в сучасну хату нести там солому під стіл класти на Різдво. Так, ми це пам'ятали, ми це дотримувалися в старій хаті. Але тут, чи там кидати до стелі кутю, як колись було. О, так. Ну, після того ремонт робити, всі розуміють, що дещо, ну, потребує трансформації, але пам'ятати про це, ну, можна, розповісти таких, про це. З таких можна. Цікавих традицій, яких ви дотримуєтесь? Можливо, виганяємо кутю з покуття. О, це цікаво, це як відбувається? Треба. І звідки ця традиція? Це ваша сімейна? Чи? Ні, це, звичайно, вичитана, тому що дещо не доходить до нас, але треба стукати якраз після якої там Щедрого вечора, після Голодної куті 18-го, та виходиться на двір і стукається в правий, здається, кут ріг дому, і іди кутя із-під куття, узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух. Так, це цікаво. Ну, а який ефект мав би бути цієї? Ну, після цього прибирають дідух з покуття, після цього вже хата вимітається від оцих різдвяних посівань, які недавно щедро насіяли щедрівники. Працює, кажуть, хештег після свят, все так. Включається. Все включається, так, просто вже приводяться до звичного побутового життя. Ну, на вашу думку, як зараз от молоді дійсно показати ці традиції і їх заохотити, їх дотримуватись, цих традицій? Ну, от ви правильно сказали, силою не вийде. Силою не вийде. Силою не вийде, тому але що буде показувати, але ми, наприклад, з етногуртом стараємося, може, не відтворити обряд, а
розповісти про нього. А коли вже є зацікавлення і коли вже хтось захоче, наприклад, Андріївські ті ж вечорниці, ми про них розповідали і дещо демонстрували. Але якби до нас звернулись, а проведіть нам, ми залюбки проведемо. А де, до речі, можна почути ваш етногурт, побачити і поспілкуватись з вами? До речі, 19 числа ми маємо концерт у Штуці, арт-кафе Штука. А також будемо робити якусь ще розколяду, напевно, тому що дуже любимо цей період різдвяний. Маємо багато колядок, щедрівок і хочеться в цей час ділитися радістю. Ну що, хочу вас запитати, які ж цікаві традиції є на Водохреща? Можливо, ми не знаємо. Ми, правда, говорили у цій студії, але кожен гість, ну, видно, має і свої якісь традиції сімейні, які переходять з покоління в покоління, і вони є унікальними, і завжди цікаво почути. Ви знаєте, напевно, швидше за все, кожен гість просто з іншої місцевості. Так. А в кожній місцевості збереглися якісь свої інші звичаї. Ви, до речі, звідки? З якої місцевості? Ну, завдяки дослідженням батька, то виявилося, що я в сьомому поколінні львів'янка. Але лише по жіночій лінії. Всі чоловіки у цих семи поколінь приходили десь з інших місцевостей. Наприклад, мій тато з Полтавщини, і там є звичай на Водохреща вирізати з льоду хрест, і він малюється буряковим соком. І от в цій ополонці святиться воду, набирається, купається хто хоче. Ну, ми знаємо, ми дізналися також, що колядувати можна до стрітення. Ну, так. Є така думка, та. Хоча інші, наприклад, дослідники кажуть, що колядується там лише 12 днів після свят, кожен день після Різдва, як символ кожного місяця наступного року. Так, якщо говорити про спеціальні колядки, щедрівки, які, от, наприклад, до Водохреща, чи є такі у вашій скарбничці? Звичайно, є. Ми можна попросити? Ми хочемо послухати собі, можливо, хтось перейме цю гарну традицію. Це є щедрівка до хлопця. Про Йордан там небагато, але вона дуже красива. Ой, на річці, на Йордані пливе човен мальований, а на тому човниченьку пливе козак молоденький, пише листа і друкує, до батенька посилає. Продай, батьку, штири воли, визволяй м'я із неволи. Ой, як гарно. От дійсно, у вас такий гарний голос. Якщо от згадувати ваше покоління, всі співали. Хтось був музикантом у вашому роді? Мама – вчителька музики. Бабуся співала, знала все полтавське весілля на пам'ять. І теж от на тому хуторі, де ми були, то розказували, отут мешкали люди. Вони так любили співати, ще сонце не зійшло, а з їхньої хати завжди спів було чути. Ну, давайте на завершення ви все-таки розкажете, де можна пограти у цю гру. Я думаю, бажаючих тепер багато. Ми маємо сторінку у Фейсбуку «Родознай», і там є багато інформації, зокрема, можна навіть просто замовити майстер-клас. І ми прийдемо залюбки. Чудово. Ну що ж, дякую вам. Це була Марта Гурин, філологиня, поетеса, учасниця етногурту «Жива», волонтерка, авторка гри «Родознай». От я слухала сьогодні Марту, спілкувалася з нею. От за декілька хвилин вдалося дізнатися дуже багато і про неї, і про її рід завдяки цій грі. І знаєте, я вам скажу, це великий скарб – знати, звідки ти, знати своє коріння, зберігати свої традиції, зберігати не тільки національні, а й сімейні. Вони роблять, ну, вони дають оце відчуття єдності і сили. Тому усіх запрошую пограти. Ну, можна навіть не грати, просто сісти і намалювати з дитиною дерево, піти в архів, дізнатися, звідки ти. І це теж додає, мені здається, якоїсь сили і наснаги в житті. Дякую вам за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів. Гарного вечора!